Практичність, мобільність та швидкість реагування. Львівські патрульні відкрили черговий велосезон. 14 інспекторів пройшли відповідне навчання та пересіли зі службових авто на двоколісні. Кожен велосипед обладнаний необхідними аксесуарами та має свій бортовий номер. Щодня такі екіпажі патрулюють центральну частину міста Лева та прилеглі до неї парки. Адже основною зоною відповідальності поліцейських на велосипедах є забезпечення порядку в місцях великого скупчення людей, зонах відпочинку, пішохідних і важкодоступних місцях. Виїхали для того, щоб патрулювати парки, сквери, туди, де далеко і тяжко ходити пішим, де не заїжджають автомобілі. Ми дуже мобільні, як показує досвід, нам не заважають ніякі корки. Час пік, не час пік, ми завжди дуже швидко прибуваємо на місце виклику. До того ж, патрулювання на велосипедах особливе тим, що може мати і превентивний характер. Тут ти можеш різноманітно проявити всі свої вміння і навички, які ти там здобував протягом певного часу. Тобто тут ти спілкуєшся більше з людьми, тут ти можеш більше допомогти, а не тільки покарати в якості штрафу. Зазначимо, для Львівської патрульної поліції це уже п'ятий велосезон.